кілька сотень представників Сокола та їхніх прихильників зібралися на Майдані Незалежності. Відзначають 125-річчя патріотичної організації. Її заснували 1894 року у Львові. Після окупації західної частини України СРСР організацію заборонили як націоналістичну. Відродився Сокіл вже в незалежній Україні 2006 року. Це одна з найстаріших мілітаристичних організацій в Україні. Вона існує, вона є, наші ряди зростають з кожним разом. Спорт, здоров'я, націоналізм, тобто, щоб молодь не сиділа десь по клубах, не вживала наркотики, а призвичайилася до здорового способу життя, займалася спортом. Серед присутніх на марші правих традицій – лідер Свободи Олег Тягнибок. Політик пишається, що серед фундаторів Сокола були його предки. Нині свободівці тісно співпрацюють із Соколом. Маю честь бути членом родини Льонгіна Цегельського, який також був одним з засновником тієї організації. Через Сокіл пройшли Микола Міхновський, Євген Конувалець, чи, наприклад, Іван Боберський, засновник фактично українського спортивного товариства. Власне, це та організація, яка з перших днів займалася вихованням української молоді. Чимало членів Сокола брали активну участь у Революції Гідності, а згодом вирушили на Схід захищати територіальну цілісність України. Серед них Мирослав Мисла, керівник ідеологічного крила організації. Він загинув 2 жовтня 2016 року біля села Кримського на Луганщині. У нас десь близько 10% людей з організації були на Сході з 2014 року, з самого початку. І зараз тут є люди, які вже прийшли добровольцями, зараз же вони є офіцерами, командують підрозділами і зараз теж захищають наші терени. Активним учасникам Сокола, волонтерам та учасникам війни на Сході вручили відзнаки. Після маршу відбувся доброчинний концерт. Кошти, зібрані на ньому, підуть на операцію бійцеві Сокола, якого поранили на Донбасі.